Домівка для граків, рясні хащі, у яких ховаються купи сміття. Це про мальовничий острів кохання посеред Південного Бугу. Він з'явився тут ще за радянських часів, коли русло річки вирішили розширити. Відтоді цей шматок землі став візитівкою Хмельницького. От тільки раніше ця візитівка виглядала презентабельніше. Принаймні так стверджують корінні хмельничани. В прежні часи було там дуже красиво, 70-ті роки. Ну, а зараз так. А гарно чому? Що там було? Ну, чисто. А от у 90-ті, на початку 2000-х, про острів, здавалося б, забули. Окультурення припинилося, натомість засмічення активізувалося. А тепер доводиться розгрібати багаторічну недбалість. Лише розчищення острову від старих трухлявих дерев та вивіз сміття обійдеться у копійку. І її цьогоріч передбачили у міській скарбниці. Виділено 66 тисяч 500 гривень на видалення аварійних дерев на острові. Щоб там зробити доріжки, лавки, це необхідно виконати проєкт. На сьогоднішній день проєкту на острів немає. Він просто існує як острів і все. Тож прорідження острівних джунглів триватиме і цьогоріч. А от на суттєвіше окультурення грошей поки нема. Хоча, ймовірно, вони можуть з'явитися у майбутньому. По-перше, місток обов'язково необхідно, щоб був. По-друге, необхідно для того, щоб воно було в належному стані, необхідно додаткове фінансування на утримання цього острова, слідкувати. Необхідна є така ідея зробити сам напис Хмельницькому там стільки-то років, зробити, щоб він в нічний час підсвічувався. До речі, думки містян з приводу моста кардинально різняться. Одні вважають мосту бути, інші, якщо він з'явиться, місцеві нечепури запаскудять це місце ще більше. Романтичні будуть добиратися водним, ну, лодка, я маю на увазі. Сооружати мост на цей остров – це зовсім не естетично. Може ж бути, так і називається, остров любви. Потрібен стаціонарний міст, якщо там щось робити. Бо, на жаль, якщо буде переправа, вона буде платна і навряд чи хтось на ній буде плавати. Проте найрадикальнішою виявилася дитяча пропозиція. Однокласниця дала ідею знести дерева і построїти торговий центр на острові. А тобі не жалко дерев? Ну, трохи. Розважальна зона – так бачать цю ділянку чимало містян. Утім, перетворення острову кохання на місцевий Лас-Вегас за умови інвесторських вливань може зробити цей мальовничий куточок недоступним для багатьох хмельничан, вважають у місті. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.